Вітаю, друзі! Мене звуть Дмитро, я викладач англійської мови. Дякую, що дивитесь мій канал. Тут ми будемо вивчати англійську мову. Частково безкоштовно, частково за гроші. Темою першого року я вибрав англійське вимовлення. Багато хто з моїх учнів не мають правильного вимовлення, коли приходить до мене. І треба потратити багато часів та грошей, щоб його придбати. Насправді все дуже просто. Все, що вам потрібно, це увімкнути, начебто тумблер такий, і почати розмовляти англійськими звуками. Тобто навчитися керувати нашими органами мовлення по-англійськи. Я маю на увазі щелепу, губи, язик, зуби, ну і ніс ще. Зараз я зроблю обзор всіх англійських звуків. Ви можете їх знайти в моєму інстаграм-каналі, який називається English Maths Root. Заходьте у розділ фонетики і відкривайте пост 94. Там я зібрав усі англійські звуки, і зараз ми подивимося, як їх правильно вимовляти. Пост 94, слайд 2. Там ви побачите short vowels. Це короткі голосні звуки англійської мови. Що слід про них знати, це те, що вони м'якенькі відносно наших українських наші, вони грубі. О, у, а, вони такі. Англійські вони м'якенькі. І, а, о, у. Тепер подробніше про кожен з них. Перший дуже нагадує нашу і, але він без шляпки. Це коротенький звук і. Порівняйте з нашими. У нас є і, дуже грубий, і у нас є і, м'який. Англійський, він десь посередині між ними. Ми просто робимо улипку до вух і кажемо і. Отак от. І. Далі йде звук е. Порівняти з нашим. Наш е, він широкий. Англійський е здавлений. Е. Далі йде звук, єдиний англійський звук, що справді широкий. На відміну від всіх інших. Щоб його вимовити, треба максимально широко розкрити рота і сказати е. Це похоже на а, але ми намагаємося сказати е. І завдяки широкому роту отримуємо е. Отаке е. Як у словах cat, fat, man, rat. Наступний звук – це а. Порівняйте з нашим. Наш а, він грубий. А, а, а. От, англійський він а, здавлений. А. Так само і звук о. Наш о, він ну такий круглий, здоровий собі, товстий, жирний звук. О. От, англійський він а. Якщо б ми сказали слово корова по-англійськи, воно б звучало як корова, корова. Далі йде звук у. Він дуже м'який відносно нашого у. Ми кажемо утюг, а по-англійськи це б звучало як утюг. У, бачите, напрягаємо губи, здавлюємо і кажемо у. І останній звук на цьому другому слайді, дуже цікавий звук, його звучва, але важно не його ім'я, а важно, як він вимовляється. Всі попередні звуки, щоб їх вимовити, ми формували губами щось, та там, у, а, о, і так далі. Для цього звука ми взагалі нічого не робимо. Ми просто виштовхуємо невеличку порцію повітря і трохи відкриваємо рота, щоб воно вийшло. І це виглядає і звучить отак. Артикль «а», який ми часто використовуємо з іменниками, саме так і звучить. A pen, a dog, a cat. Бачите, там не треба казати «е», бо «е» – це зовсім інший звук. І так йдемо далі. Слайд номер 3. Там ми побачимо вже довгі звуки. Long vowels. Чому вони довгі? Тому що їх треба протягувати. І ці дві крапочки, що ви там бачите, вони саме це і роблять. Перший звук – це як наш «і», але наш дуже м'який. Англійський, нагадую, як «і». Щось середнє між нашим «і» та «и». На відміну від свого короткого брата, він має крапочку. Ну і дві крапки, що його подовжують. Тобто «і». Улибаємося і кажемо «і». Протяжно так. «І». Далі в нас іде звук «а». Він відлічається від того «а», що короткий на наш «л» похожий. Але все одно це дуже близько з нашим «а», тому його легко запам'ятати. Єдине, що треба робити, це його здавлювати. І так спробуйте. «А». І наш для порівняння «а». Ще раз. «А». Далі йде «о». Ви його вже знаєте. Він м'який, але просто довгий. І так «о». І порівнюємо з нашим «о». «О». Отак. Наступний звук «у» так само м'який, здавлений і подовжений. «У». І порівнюємо з нашим «у». «У». Щодо останнього довгого звука, о, це дуже схоже на той, що «а». Але ми не будемо казати довго «а». Ні. Ми скажемо «а». Він зовсім не складний, навіть якщо виглядає так. Треба просто уявити, що ми хочемо сказати «о», але з м'яким знаком. Як би ви сказали наш м'який знак «о»? Якось так. «А», да? Там як льон якийсь, наприклад. Отак і тут. Це просто «а», як у слові «girl». Да, всі знають це слово. «А». Він просто більш м'який, ніж англійський «о». «О»,
Ми ще більше підіймаємо нашу щелепу і отримуємо отаке от. Тепер порівнюємо наш о грубий, англійський м'який і англійський ще м'якіше. На слайді номер 4 ви побачите diphthongs, тобто подвійні звуки, diphthongi. Вони складаються з коротких, тому якщо ви знаєте короткі, це зовсім не проблема. Перші три вгадуємо наш е, потім наш а і потім о. Поєднуємо їх із звуком і отримуємо такі звуки. A, I, I. Повторюємо. A, I, I. Якщо ви це вимовляєте A, I, O, це неправильно. Англійське воно м'яке. A, I, I. Ой. Наступні два скінчуються на «у», м'який «у», а не наш. Діфтонги воно дуже видають вимовлення, коли воно неправильно, бо починає звучати як «ау», «оу». Відчуваєте, як воно грубо? Тепер англійське. «Ау», «оу». Ще раз. «Ау», «оу». Діфтонг «оу», перший у другому рядочку на слайді 4, він трохи особливий. Щоб його правильно вимовити, треба вийти з розслабленого положення губів на звук «у», тобто «оу», «оу». Це дуже похоже на «оу», але «о» – це коли губи складуються в таку трубочку. Тут ми цього не робимо, ми кажемо «о», а потім переходимо в «у», «оу», і отримуємо «оу», «оу». Отак от. Тобто не «оу», а «оу», «оу». Ну і далі бачимо три дифтонга, що скінчуються на нашу невнятну «е», «е», коли ми просто виштовхуємо повітря, нічого не утворюючи нашими губами. Починаємо з «і». Кажемо «і», потім розслабляємо губи і отримуємо «ія», «ія». Далі кажемо «е», потім розслабляємо губи і отримуємо «ея», «ея». Потім кажемо «у», і теж розслабляємо губи і отримуємо «уа», «уа». І так ще раз, все разом. «Ей», «ай», «ой», «ау», «оу», «ія», «е», «е». Наступний слайд – «three tongues». Хай вас не лякають у ці троглодити, їх всього два, і вони дуже легко вимовляються. Вам, певно, знайомі звуки «fire», «our». Беремо дифтонг «ай», потім переходимо в розслаблене положення губ і отримуємо «ає», «ає». Наступний. Кажемо «ау», м'якеньке «ау», і потім так само розслаблюємо губи і отримуємо «ауа», «ауа», «ауа». Ще раз. «Ає», «ауа». І так переходимо до слайда 6. Тут вже у нас приголосні звуки. Voiceless consonants. Consonants – це в нас приголосні. Хто читав мою книжку для дітей, той вже знає ці терміни. Що таке voiceless? Ну, сама назва підказує, як їх правильно вимовляти. Voice – це голос. Less – це суфікс, що показує заперечення. Тобто voiceless – безголосі. Глухі звуки. Щоб відрізнити глухі від дзвінких, просто послухайте свої голосові зв'язки. Торкніться до них і ви почуєте. Якщо вони дзвінять, то це дзвінкий звук. Якщо ні, то це глухий звук. Перші три звуки мають таку особливість. Їх треба виштовхувати, якби з рота, викашлювати, випльовувати. Тобто не просто птики, а птики. Бачите, різко. Птики. І ще одна особливість звука т. Англійське т – це коли кончик язика опирається в альвеоли. Край ньоба, звідки ростуть зуби. Т. Спробуйте порівняти. Т, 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 т. Звук ф. Ну тут нічого складного. Він такий самий, як наш. Ф, ф, звук ф і все. Звук ф. Це як наш с, але з кінчиком язика зажата між зубами. Тобто ф. Зажміть кінчик язика між зубами і скажіть с, ви отримуєте ф. Ф, ф, ф. Якщо ви соромитесь показувати язика, ви не навчитесь його казати. Треба просто дістати маленький кончик язика і вимовити с. І отримуємо ф. Ф, с, ф, с. Потренуйтесь. Далі дай звук, начебто взяли той си, як гадюку розтягнули, вона зашипіла, да, такий довгий. Це «щ». На відміну від нашого «щ», англійський «м'який». Тому уявіть, що наша «щ» має м'який знак. І вимовляємо його не «щ», а «щ». «Щ». Далі просто поєднуємо «ч» та «щ». «Ч». Такі подвійні. «Ч», «ч», «ч». Слайд номер 7. Тут ми вже бачимо «voiced consonants». «Voiced», тобто голосові. Коли ми їх будемо вимовляти, наші зв'язки голосові будуть тремтіти. Доторкнутись пальцями та послухайте «б», «д», «г», «в», «в», «з», «ж», «дж». Чуєте, вони дзвінять. Перший звук «б». Далі йде «д». «Д», як і «т», має вимовлятись з кончиком язика, впертим не в зуби, як наш «д»,
а туди до гори, де починається крайньова і зуби, альвіоли, нагадується термін. Тобто д, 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 порівняєте. Якщо ви дуже далеко будете загибати кончик язика, ви отримаєте д, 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 отакий неправильний, да? Тому його опускаємо, кажемо д, д. Далі йде звук г, це дуже різкий такий г, г, звук г. Далі йде звук в. Англійське «в» дуже тверде. Він навіть твердіше за наш. «В». Дуже поширена помилка, коли бачать літеру «v» і читають її, начебто, то «w», як «w». Да? Фраза дуже добра, «very well», дуже часто звучить як «very well», «where». Це неправильно, це звук «v», тому що це літера «v», «v», «very well», «v», «very», «v». Твердий. Верхні зуби опираються в нижню губу і отримаємо «v». Отаке. Далі йде звук «в», таке собі чудовисько, так? Це як цифра 6, але в іншу сторону з перекресленим кончиком, начебто то язик зажати між зубами, так? Спробуємо вимовити наш «з» з кінчиком язика між зубами, як «с», і отримаємо «в». Нескладно, «в». Ну, а поруч йде «з», звук «з», чистий звук «з», там вже нічого нема. Далі йде звук, котрий похож на трійку, так? Такий ось, це звук «ж». Його, як і звук «щ», слід вимовляти з м'яким знаком. Уявіть наше «ж» з м'яким знаком. Це вже буде не «ж», а «ж». Оце і є англійське «ж». Ну і далі просто поєднуємо «д», ото із кінчиком язика, і «ж». І отримуємо такі подвійні «дж», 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 не «дж», а «дж». Останній слайд, слайд номер 8. Тут ми бачимо «other consonants», тобто інші приголосні, звук «ле». Він так само, як і англійське «td», має вимовлятися з кінчиком язика, піднятим до гори. Якщо ви будете його вимовляти з кінчиком язика у зуби, як наш «л», ви отримуєте акцент. То буде вже не англійське «л», а наш «л». Тому підіймаємо кінчик язика і кажемо «л», «л», «л». Порівнюємо «л», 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 «л». Йдемо далі. Звук «р». У американців він більш виразний, вони кажуть «р», прямо «р». Британці більш м'яко кажуть «р», «р». Далі ми бачимо звук «й». Він дуже похож на літеру J, той самий знак, але тому звуки пишуться у дужках, бо вони відрізняються від букв. Якщо ви зустрічаєте такий символ у слові, то то літера J, яка читається як G, отим подвійним з попереднього слайду. Але якщо ви бачите його у дужках, то це звук Y. Це як наш Y, тільки не такий різкий, трохи м'якіше Y. Далі ми бачимо звук W. Це як літера W. Літера W завжди читається як W. Інколи вона не читається взагалі, але це буде тема інших уроків. Якщо ми бачимо цей символ у транскрипції якогось слова, ми його маємо читати. Це звук W. Не путаємо його з V. W. Просто губами. Дуже схоже на голосний по своїй структурі, але він читається приголосним. W. Далі бачимо M. Англійське «м» дуже похоже на наше, але наш «м» ми просто розмикаємо губи, кажемо «м», «мама». А англійське «м» ми трохи завертаємо губи всередину, кажемо «мама», «м», «м». Далі йде звук «не». На відміну від нашого, він так само з кінчиком язика, котрий впертий туди в альвіоли. Тобто не «н», а «не», «не». Нагадую, в нас чотири звука «т», «д», «не», «ле». Звуки, що мають кінчик язика, вперти не в зуби, як наш «тиднили», а туди до гори. Т, Д, Не, Ле. Отак от. Далі звук дуже похожий на Не, але він начебто хобот у слона, так? Він так і вимовляється до носа. Ми кажемо Не, Не. Найчастіше ви його зустрічаєте, коли читаєте закінчення ing, playing, eating, writing, speaking. Не знаю, чи його багато хто читає ing, ing, ing в кінці, ing, ing, speaking, writing. Жахливо, так? Ну і останній звук це Х. Це просто такий шумний видох. Наш «х», він начебто кішка шипить, да. Але нам не потрібно шипіти, ми просто шумно вдихаємо і кажемо «х». Сподіваюся, після цього уроку ваші знання про те, як вимовляти англійські звуки, буде набагато більше. І далі, після невеличкої практики у наступному відеоуроці, ви навчитеся вимовляти вже все правильно. Дякую, до зустрічі!